Шафрани, сакури, тюльпани, а тепер і маки. На Закарпатті почалося масове цвітіння маку польового. В цю пору на узбіччях доріг краю дуже часто можна побачити цвітіння дикого маку, та інколи ця рослина засіюється і на сільськогосподарських полях, як бур'ян, утворюючи величезні квітучі поля. Побачити їх можна в різних районах Закарпаття – від Ужгородщини до Виноградівщини. Такі локації любителі гарних селфі дуже часто використовують як фотозони.